Вечір добрий, час новин на каналі Кіровоград. У студії для вас працює Анастасія Мусатенко. Вітаю. Сьогодні говоримо про таке. Протестний Кіровоград. Як сьогодні минув день на головній площі обласного центру? Бойкот через наклеп. В Олександрії розгорівся скандал навколо нібито хворої на ВІЛ дитини. У блокаді. Як працюється службовцям і чим займають себе правоохоронці в мирній адміністрації? Про це не тільки далі, у подробицях. І починаємо випуск прямим включенням із головної площі Кіровограда. Як ви бачите, зараз ситуація залишається абсолютно спокійною. На Майдані порожньо, жодних мітингів чи тим більше проявів агресії не спостерігається. До площі Кірова ми ще будемо сьогодні повертатися, а тим часом говоримо про події дня. Сьогодні о 17-й годині на площі Кірова опозиція не змогла зібрати велелюдний мітинг. За даними правоохоронців-активістів, з їх боку було близько 200 чоловік, представників партії регіонів – 800. Цього разу все обійшлося мирно, без сутичок. Після коротких словесних перепалок між учасниками двох протестуючих сторін євромайданівці вирушили на площу Богдана Хмельницького. Звідти до Кіровського райвідділу міліції з вимогами звільнити з-під варти раніше затриманих активістів. Протестуючі збираються проводити подібні акції перед відділом, допоки їх вимоги не будуть виконані. Ми пішли на Богдана Хмельницького, зараз проведемо невеликий мітинг і йдемо пішою ходою до міського відділу міліції, в якому з п'ятниці двоє побратимів наших перебувають, які нічого злого не зробили, просто йшли на Євромайдан. Депутати обласної ради, які прийняли звернення до Верховної Ради України, до гаранта Конституції, президента України, висловили свою спільну думку про необхідність вжиття певних заходів, направлених на мир і спокій наших громадян. І за словами губернатора Андрія Ніколаєнка, наша область – одна з небагатьох, де протистояння проходить без насилля. Очільник території сподівається, що уникнути серйозних сутичок удасться і надалі. Вчора доповідав про ситуацію Кіровоградської області президента України і отримав схвальну оцінку того, що у нас ситуація знаходиться контрольована. Я щиро сподіваюся, що ми зможемо і надалі утримувати саме максимум такий градус політичної температури в нашому регіоні і доведемо, що навіть складні питання, такі як які стоять сьогодні на темі дня, ті, які обговорюються сьогодні в суспільстві, можна все-таки вирішувати іншим шляхом, ніж шлях штурмів адміністративних приміщень, підпалів і таке інше. Учора до будівлі обласної державної адміністрації прийшло близько 3000 людей. Одні стояли з опозиційними прапорами, інші – з прапорами партії регіонів. І в тих і в інших були також і українські стяги. Обіцяно напередодні в інтернеті штурму владного приміщення так і не відбулося. Проте без сутичок таки не обійшлось, як мітингували і про що домовилися активісти, дивіться в наступному сюжеті. Недільного ранку будівлю облдержадміністрації оточила міліція. Вікна та усі входи до приміщення, крім центрального, забарикадували. Після 9-ї години на площу Кірова почали сходитись люди. Одні прийшли підтримати народне віче, організоване кіровоградським Євромайданом. Інші – мітинг проти розколу України. Прийшли на площу і нардепи від Кіровоградщини з різних політичних таборів. Ми всі українці! Ми всі кіровоградці! Ніякої країни не буде! Ми будемо вместе з вами економіку області, будемо говорити о том, как давать робочі міста. Это сьогодні самое главное. Ми сьогодні повинні зрозуміти, що йде в Україні. Я хотів би, щоб ми зрозуміли і ворог, і проворож ту технологію, яка сьогодні є. На сесії обласної ради я задав в зал депутатам-регіоналам одне питання. Чому Майдану не було до 24 листопада? І всі мовчали. З проханням об'єднатися до протестуючих звернувся кіровоградський мер. Хочу звернутися до кіровоградців. Тільки разом. Тільки разом ми можемо подолати політичну, економічну кризу і безладдя. Кілька годин мітинг проходив спокійно. Його учасники демонстрували свій настрій патріотичними малюнками на щитах правоохоронців.
Опівдні між учасниками зібрання почались сутички. В ході конфлікту невідомі вдарили двох мітингувальників з різних таборів гумовим молотком по голові. Допомогу постраждалі отримали в будівлі адміністрації. Якийсь провокатор п'яний з'явився, почав кидатися на Євромайданець, я не знаю, як вони називаються, на свободівців. Ну, я його пытался остановить. І хтось із, я пам'ятаю, в маскі вискочив із толпи. Дав мені по голові молотком. Після сутичок опозиціонери та влада вирішують вести перемовини. В ході діалогу опоненти обговорили можливу відставку голови облради. Крім цього, опозиційні депутати просять про такі ж стандарти до себе, як і до провладних народних обранців. Такому народному депутату, як Карченко, з історією з моїм відношенням до нього, я вірю. А якщо приїде народний депутат, який б'є морди, я не буду називати фамілії ваших однопартійців, то я буду робити все для того, щоб в мене не відбулося ескалації, тому що ці люди не налаштовані на конструктив. Після переговорів опозиціонери підтвердили, штурму не буде. В той час, коли на головній площі проходив мітинг, в приміщенні каналу «Кіровоград» було неспокійно. Будівлю телерадіокампанії, що межує з обласною адміністрацією, заповнили правоохоронці. Заради безпеки комп'ютерну техніку вимкнули та заховали. Попри це журналісти каналу працювали. Дістатись до приміщення або покинути його вони могли лише через вікно. Мітинг на центральній площі тривав більше 5 годин. Протестувальники з обох сторін розійшлись одночасно після 3 години дня. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін, «День за днем». Помилка 404, сторінка недоступна. За останню добу лягли одразу 4 інформаційні сайти Кіровограда. Постраждали ресурси «Гречка.Інфо», «Перевесло», «Акула Медіа» та «Україна Центр». Сайти не працюють через DOS-атаки. Це багатотисячні інтернет-запити на обчислювальну систему, через які вона відмовляє. Адміністратори постраждалих ресурсів кажуть, захиститися від таких атак складно. IP-адреси та джерела інтернет-штурмів постійно змінюються, тому вираховувати, хто це робить, неможливо. Зараз на нас дуже масована DDoS-атака йде. Одночасно сотні неправильних запитів йдуть до нашого сайту, спеціальних роботів, машин, які створюють величезне навантаження на сервер і, відповідно, автоматично він нас відключає. В екстремальних умовах уже кілька днів прогнозують штурм Кіровоградської обласної державної адміністрації. Правоохоронці вжили заходів, вікна і входи у будівлю забарикадовані, саме приміщення охороняється. Усередині ж робота триває у звичному режимі. Як працюють в адміністрації під час блокади, знає Дарина Романська. При вході в облдержадміністрацію чергують групи правоохоронців. Усередину пускають виключно за посвідченнями. Без перепустки у приміщення не зайти навіть тим, кого знають в обличчя. Такий порядок стосовно того, що треба обов'язково пропуск. У мене пропуска з собою немає. Посвідчення теж залишилося в іншому кармані. То я подзвонив на першу приймальню, зараз вони розберуться і пропустять на моє робоче місце. Нічого, раді Бога, хлопці виконують свої обов'язки і я підкоряюся їхнім інструкціям. У холі адміністрації до силовиків вже звикли. Тут вони читають книжки, працівники ОДА пригощають їх кавою. Ну, зараз їм треба на службу йти, вони попили кофе, будуть виходити. Найбільше пощастило тим, хто працює на першому поверсі. Задля безпеки тут затулили вікна шафами і стільцями. Ми забарикадовані, можна сказати, трохи. У нас щільно затулені вікна, ви ж самі бачите, як то кажуть, підручними средствами. Безумовно, там якусь документацію, нашу техніку комп'ютерну, таку стаціонарну, ми знесли в більш безпечне місце. Держслужбовці працюють у звичному режимі, кажуть, вжили заходів і продовжують виконувати свої обов'язки. Сподіваються, що штурму не буде, але про всяк випадок поповнили аптечки. У мене теж є аптечка, тут є абсолютно все, і ми давали хлопцям там, у них щось, я не пам'ятаю, щось йод вони у мене брали, і ми готові, у мене є бінти, у мене є від головного болю, від тиску, від простуди, все в мене. Безпечніше на верхніх поверхах, запевняють правоохоронці. Тут блокади майже не відчули, але вказівки від керівництва отримали. Ні в коєму випадку не вмішуватися там, ні в які силові конфлікти, ні в які там крики, провокації, всього остального. Здесь работают, ну, не політики, да, здесь работают адміністратори. Здесь работают люди, які кожен день відповідають за роботу котельних, за роботу, за дороги, за те, як вони чистяться, ремонтуються. Як довго адміністрацію триматимуть забарикадованою, наразі невідомо. Дарина Романська, Олександр Катеруша, «День за днем». Великий скандал у маленькому місті. В Олександрії батьківський комітет одного з дитячих садочків заборонив 4-річному Вані ходити до закладу. Причина – хлопчик начебто ВІЛ-інфікований. Його батьки доводять, дитина здорова, а заодно звертається до прокуратури. Ситуації зсередини розбиралась Віра Шестакова.
4 роки тому жительці Олександрії Світлані та її чоловікові лікарі поставили діагноз ВІЛ. Те, що вони інфіковані, з'ясувалось випадково. Жінка ставала на облік, коли завагітніла. 4 роки назад я дізналася, коли вставала на по вагітності. Здавали аналізи, я дізналася. Зразу стала на учет, приймала всі медикаменти. Дітей я не кормила, здорових родила. У інфікованого подружжя народились здорові діти. Але свій секрет їм не вдалося сховати. У 4-річного Вані почалися проблеми в дитячому садочку. Заходить одна із мамочок садика і каже, що пішли сухи. Одна жінка розказує, що у вас вся сім'я больна на вілсні. Коли про діагноз ВІЛ дізналися, решта батьків влаштували Світлані скандал. Наче вона збирати збори батьківські під дитячим садочком, щоб вирішити цю проблему, щоб дитину із садика ісключили. Потім батьки почали вимагати з мене довідку, що я здорова і діти в мене здорові. Світлана відвела сина до лікарні. Там ще раз зробили аналізи і вкотре підтвердили – дитина здорова. Жінка не просто принесла довідку директору, а повісила її на вході в дитячий садочок, щоб усі заспокоїлись. Адміністрація закладу на це відреагувала стримано. Директор Дмитро Мезенець пояснив – конфлікти між батьками його не стосуються. Це абсолютно побутовий конфлікт, конфлікт між батьками. І в посадові обов'язки адміністрації закладу абсолютно не входить мирити односельців між собою. Заспокоїти батьків Світлані вдалося, та вона вирішила з'ясувати, хто розкрив таємницю родини. Адже про діагноз знали лише медики. Врешті дізналась, інформацію поширила медсестра. Головний лікар закладу Юрій Мозговий з висновками не поспішає. Каже, з'ясовують. Якщо буде доказана вина медработників, звісно, ми без внимання, без наказання цю ситуацію не залишимо. Наказання буде определятися степенью тяжкості її вини. Керівник організації, яка працює з ВІЛ-інфікованими, Анатолій Тримбач, каже, вибачатись за наклеп мають і батьки інших дітей, які не давали Світлані проходу. Щоб вона позвинялась. Вот этот коллектив мам, что она собрала и сказала там, ну, оклеветала ребенка и Светлану, ее мужа. Чтоб она собрала и сказала, что это была все клевета, и извиняюсь, такое больше не повторится. Пан Анатолій наголошує, усі дітки в садочку були в безпеці. Їх здоров'ю ніщо не загрожувало. Нужно знать пути передачи ВІЧ-інфекції. Три пути – все, больше ничего нет. С одной чашки можно пить. Спать вместе, ну, як діти там, нічого тут, ніякої передачі, ризика ніякого нет. У Світлани, окрім 4-річного Іванка, є ще двоє дітей. Саме заради їхнього майбутнього жінка зважила звернутися до прокуратури. Слідчі вже перевіряють, хто відкрив таємницю родини всьому місту. Віра Шестакова, Олександр Катируша. День за днем. 15 пожеж за минулий тиждень зафіксовано на Кіровоградщині. У них загинули 4 людини. Про це на щопонеділковій нараді розповів перший заступник губернатора Віктор Серпокрилов. 11 загорянь сталося в житловому секторі, тож чиновники просять надзвичайників знову провести роз'яснювальну роботу з людьми. Є постраждалі через сильні морози. За 7 днів до лікарень звернулося 15 людей із обмороженнями. Більшість замерзлих – із Кіровограда та Кіровоградського району. Ще раз наголошую на роботі, в першу чергу, пунктів обогріву. Друге – це робота медичних служб. Повинна оперативно працювати медична служба, сільські голови повинні там, де у нас можуть бути проблеми, робити обхід. Резонансний випадок у приватній клініці Кіровограда не лишився без уваги відомих лікарів нашого міста. Один із них – заслужений лікар України Віктор Мягкий, який зробив десятки тисяч операцій не тільки в Україні. Побачивши публікацію в одному з місцевих видань, хірург зголосився прокоментувати ситуацію. Нагадаю, в Кіровограді жінці робили операцію на легенях, під час якої вона отримала опік ноги. В результаті перенесла ще кілька пластичних операцій. Заслужений лікар України каже, такі випадки трапляються, зазвичай це відбувається не з вини лікарів. Я в своей практике знаю два таких случая. Два случая электроожогов мягких тканей, которые произошли из-за использования диатермокоагуляторов. И технически аппараты должны быть совершенными. Весь мир пользуется электрорассечением тканей, электрокоагуляцией, электровыпариванием. Весь мир пользуется, это не наша выдумка. И не врачом запланированы вот такие осложнения, которые были, к сожалению, у этой женщины.
не врачом запланировано. Это непланируемое осложнение. Я не знаю, за все свое время я не встречал врача, который бы хотел это сделать специально. Таким був випуск новини, і на його завершення ми пропонуємо вам іще раз переглянути картинку із площі Кірова. Як ви можете бачити, зараз вона практично не змінилась. Мітингів, ані прихильників, ані противників Євромайдану ми не бачимо. Однак ми продовжуємо спостерігати за подіями на головній площі Кіровограда. Таким був випуск новин сьогодні. Побачимося на каналі Кіровоград.